Під час перших президентських виборів в Україні, які відбулись 1 грудня 1991 року, президента обрали у першому турі. Тоді Леонід Кравчук набрав 61,59%, обійшовши В'ячеслава Чорновола, за якого віддали свої голоси 23,27% осіб. На виборах 1994 року, які були призначені достроково, у другий тур з Леонідом Кравчуком вийшов Леонід Кучма, який і здобув перемогу – 45,06% і 52,14% відповідно. Наступні вибори 1999 року відбувались у два тури. На другому етапі голосування зустрілись Леонід Кучма і Петро Симоненко. Тоді Леонід Кучма набрав 56,25% голосів. За Петра Симоненка проголосувало 37,8% виборців. У 2004 році президентом обрали Віктора Ющенка. За нього проголосували 51,99%. За його суперника Віктора Януковича – 44,2%. На виборах президента 2010 року у другий тур пройшов Віктор Янукович і Юлія Тимошенко. В результаті вони набрали 48,95% і 45,47% на користь Януковича. На позачергових виборах 2014 року другого туру не було. Петро Порошенко набрав 54%, отримавши більшість голосів виборців.